Бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» повернулися із зони проведення операції об'єднаних сил. У них ротація. За кілька останніх місяців вони втратили 5 побратимів. Наймолодшому загиблому, якого поцілив ворожий снайпер, було 22. Позиції по лінії Приазов'я окрема механізована бригада боронила 8 місяців. Нині вояки повернулися в пункт постійної дислокації на Дніпропетровщині. 316 загиблих з початку російської агресії на Сході та 5 за останні місяці перебування на передовій. Військовослужбовці 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр» після виходу із зони операції об'єднаних сил вшановують пам'ять полеглих побратимів. Бійці 93-ї бригади у жовтні під час загострення поблизу Гранітного на Донеччині вперше як ударний апарат застосували бойовий турецький безпілотник «Байрактар», який цьогоріч з'явився в українській армії. Тоді ворог гатив із забороненої зброї кілька днів поспіль, розповідає 22-річний випускник Львівської академії сухопутних військ Ярослав Кравець. Вони били 122-ми, 152-ми снарядами по нас, по мирному населенню, по будинках. Сама «Байрактар» велика. Великий птах, як у небі. Його ми скільки переглядали, з нього пересмотрювали відео, як він знімає. Він дійсно чітко знімає, кожну мішень видно, кожний танк. Всі позиції противника ми їх бачили як на ладоні, хоч він і знімав на великій дистанції. «Байрактар» точно поцілив у гаубицю, з якої бойовики обстрілювали село з позиції армійців. Ми бачили повністю всю картину ворога, всі його підрозділи, і бачили і вдень, і вночі, бачили, як вони переміщуються, бачили, як з яких саме орудій ведеться вогонь. І от коли побачили, що вони ще одну батарею вивели і починають вже наводитися, і вогонь не припиняється, і було, запросили на підтримку, і тоді застосували «Байрактар». Дмитро Куценко серед тих, хто повернувся. Він – доброволець, воює з 2014 року. Каже, кожна ротація – інші умови, до яких треба пристосуватися. Дуже сильно працювали на цій ротації снайпери на напрямку моєї роти. Дуже сильно там військовослужбовцю, виконуючого обов'язки головного сержанта взвода Даньки, каску прострелили. Тобто, відпрацьовував з кулемета, прострелив йому снайпер каску. Там пройшло, чудом не зацепило голову, просто диво. Його, кстати, двічі підстрелили. Перший раз на початку ротації, в перший день в нього було поранення в ногу. 93-я механізована бригада холодноярців на захист держави заступила одна із перших. Армійці брали участь у боях під Іловайськом, за Донецький аеропорт та боронили Авдіївську промзону. Три військовослужбовці отримали звання Героїв України, двоє з них – посмертно. Знаєте, по рейтингу зараз в нашій країні найбільший рівень довіри – це до нашої армії. Єдиний, кому довіряють наші громадяни – це армії. І в 93-й бригаді найбільший склад воїнів, героїв, загиблих. Вони постійно на самих таких гарячих точках. Ми ними пишаємося. Я пишаюся тим, що маю змогу знати цих героїв особисто. Після повернення з передової до пункту постійної дислокації армійці підуть на відпочинок. На новорічні свята роз'їдуться по домівках. Після відпустки бригаду доукомплектують бійці, пройдуть серію тренувань, щоб знову стати на захист України. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».